14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. І в студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Викрадення людини, вимагання, грабіж, шантаж та присвоєння повноважень правоохоронців. В Одесі судитимуть 5 членів злочинного угруповання, які з 2018 року діяли на території області та міста. Як повідомляють у прокуратурі Одеської області, розбійним шляхом вони заволоділи суму у понад 340 тисяч гривень. Злочинцям загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Начальник поліції Одеської області Дмитро Головін залишає свій пост за власним бажанням. Причину очільник не оголосив. Про це редакції 7-го телеканалу повідомили джерелам в головному управлінні. За словами екс-підлеглих, Головін був найлюдянішим з керівників за роки служби. Однак офіційного наказу про звільнення від керівництва Нацполіції України поки немає. Нагадаю, Дмитро Головін очолив управління Нацполіції в Одеській області з листопада 2016 року. Правова допомога для всіх. Сьогодні в Одесі почав активно працювати сайт «Пробоно». Платформа являє собою майданчик, на якому адвокати та клієнти можуть легко знайти одне одного. У кожного з юристів тут є свій онлайн-кабінет з інформацією про освіту, готовність працювати з соціально-корисними проектами, а інколи вказана і можлива вартість послуг. Аби потрапити на сайт, правозахиснику потрібно лише подати заявку. Після цього її перевірить модератор і додасть у базу. Користувачам достатньо лише зайти на сайт та скористатися рядком пошуку. На сайті є певний фільтр, та? Тобто ви можете вибрати адвоката так само зручно, як ви можете вибрати, наприклад, там мобільний телефон в інтернет-магазині. Та? Тобто ви шукаєте за спеціалізацію, за регіоном, в якому саме місті, або там в селі навіть працює адвокат. У нас дуже, дуже зручний фільтр за геолокацією. Ось. І навіть ми поставили можливість відфільтрувати специфічні категорії клієнтів. Наприклад, це може бути пенсіонер. Медпрацівники 6-ї дитячої поліклініки організували для дітей веселе свято без боязності щеплень. Свій захід присвятили Всесвітньому тижню імунізації. У веселій та доступній для дошкільнят формі медики розповіли, як подолати страх перед лікарями та уколами. Подробиці в репортажі Сергія Кюрчобаша. Маленька Аня Памбук ще ходить у дитячий садочок, але вона вже розуміє, що профілактика захворювань вкрай важлива. Нельзя болеть. А чому нельзя болеть? Тому що ти заражаєшся вірусами. А що потрібно зробити, щоб не болеть? Нужно вилечиться. Нужно взяти прививки, помити руки, коли прийшов з вулиці. На думку вихователів дитячих садків, популяризація щеплень серед малюків допоможе подолати боязнь вакцинації і у дорослих. Я думаю, що вони вдома розкажуть своїм батькам і не будуть боятися більше прививок, і будуть ходити до лікарів і робити прививки. Медики сподіваються, що завдяки таким заходам діти отримують необхідні відомості про вакцинацію та основи імунології. Іноді малюки навіть знають про це більше, ніж їхні батьки. Адже значна кількість українців взагалі не робить щеплень. Статистика, звісно, ще далека от необхідного. При необхідному охваті десь до 98%, ну, чим приближається к 100%, у нас по некоторим воно не дотягує навіть до 30%. І от це катастрофа, звісно ж. Тому любые мероприятия, любые движения направлены как раз на популяризацию, так вызов доверия у людей к вакцинации – это наша задача. Эпидемиологи впевнені, глобальна імунізація серед дітей та дорослих допоможе значно знизити епідемічний рівень захворюваності в країні. Сергій Кюрчубаш, Євгеній Руденко, 7-й канал. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. А далі ефір 7-го каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко. Не перемикайтесь, буде цікаво. Гарного вам дня. Побачимось.